Всім привіт! В цьому відео ми з вами будемо в'язати ось такі квадрати гачком з двох кольорів із рафії. Ось так уже виглядає готовий квадрат. А це наші кольорові серединки. Посилання на схему буде під відео, а зараз ми будемо показувати, як покроково зв'язати такий квадрат. Для в'язання нам потрібна буде рафія двох кольорів. Ми обрали салатову і темно-зелену. Темно-зелений колір у нас уже був в роботі. Ми його без проблем розпустили і відпарили за допомогою відпарювача або праски, ввімкнувши пар. І ще нам потрібен буде гачок. Починати будемо з центрального елементу. Для цього потрібно нам набрати 5 повітряних петелек. Тепер нам потрібно їх з'єднати в коло. І протягуємо ось таким чином. Зразу можна буде під час роботи заховати наш хвостик. Наступний ряд – це будуть стовпчики з накидом, які ми будемо прив'язувати у центр нашого кола. Для початку зробимо 3 повітряні петлі, які замінять перший стовпчик з накидом. І прив'язуємо стовпчики з накидом у наше коло. 15 стовпчиків разом з повітряними петлями, які заміняють перший стовпчик, їх буде 16. Для того, щоб отвір не був таким великим, ми можемо потягнути за наш хвостик, тільки обережно, і затягнути центр. Далі знаходимо наші петлі підйому і верхню петлю будемо з'єднувати. Верхня. Просовуємо гачок і з'єднуємо ось таким чином. В наступному ряду у нас будуть чергуватися стовпчики з накидом і між ними буде одна повітряна петелька. Для цього прив'язуємо 3 повітряних петлі, які замінять перший стовпчик з накидом. Далі одна повітряна петля, яка буде між стовпчиками. Робимо накид і далі прив'язуємо за 2 стінки петельки з попереднього ряду. Знову робимо одну повітряну, накид і знову ж таки за обидві стінки. І так чергуємо до кінця нашого ряду. Рахуємо наші стовпчики. Разом з першим. В
повітряна петелька. І тепер 1, 2, 3, в третю ми з'єднуємо, тому що тут у нас повинна бути одна повітряна петелька між стовпчиками. З'єднали. І тепер у нас буде в'язатися третій ряд. У нас буде чергуватися два стовпчики з накидом під нашу повітряну петельку. Там, де у нас був один стовпчик з накидом, у нас буде йти один стовпчик. І так ми будемо прив'язувати два стовпчики з накидом, один стовпчик, два, один. І до кінця ряду. Перший стовпчик ми замінюємо на три повітряних петлі. Там, де повітряна петелька, під неї будемо вводити гачок і прив'язувати перший стовпчик, другий. І ось у цю петельку ми будемо прив'язувати одну, один стовпчик з накидом. І так чергуємо. Там, де повітряна петелька, у нас два стовпчики з накидом. Там, де у нас стовпчик з накидом, ми прив'язуємо один стовпчик. Два, один. І зустрічаємося в кінці ряду, де ми прив'яжемо знову ж таки два стовпчика з накидом. Робимо два стовпчики з накидом. І з'єднуємо. Знаходимо нашу третю повітряну петельку. І так як в минулому ряду, з'єднали. Наступний ряд у нас буде складатися з арок із повітряних петель, які будемо чергувати в кожну третю петлю і з'єднувати між собою стовпчиком без накиду. Для початку ми робимо перший стовпчик без накиду. Вводимо гачок, піднімаємо петлю і протягуємо. Перший стовпчик у нас є. Далі 5 повітряних петель. І в третю петельку з'єднуємо за допомогою стовпчика без накиду. Перших 5 повітряних петель. Далі 3 повітряних петлі. Третю з'єднуємо. Чотири повітряних петлі. Третя з'єднуємо. І знову три повітряних петлі. І 5 повітряних петель. Третю з'єднуємо. Виходить ось такий інтервал. 5, 3, 4, 3 і знову 5.
Так ми продовжуємо до кінця цього ряду. Три повітряних петлі. Чотири. Знову три. І знову п'ять. Тобто між цими арками, де 5 повітряних петель, у нас 3, 3 і по центру 4. І так до кінця. Останніх 3 повітряних петлі і з'єднуємо там, де був у нас стовпчик без накиду. Що ми маємо? 5. Там, де 5 повітряних петель, це у нас кути нашого майбутнього квадрату. Наступний ряд у нас буде пров'язуватися під арку з повітряних петель. Під арку, яка складається з 5 повітряних петель, ми будемо пров'язувати 5 стовпчиків з накидом, 3 повітряних петлі і знову ж таки в цю арку 5 стовпчиків з накидом. Для того, щоб нам гарно почати вив'язувати саме з арки, ми зміщаємося ось таким чином у цю точку. І робимо 3 повітряних петлі, які замінять нам стовпчик з накидом. І прив'язуємо ще 4 стовпчики з накидом. Загалом у нас їх має бути з цього боку 5. Враховуючи перші петлі підйому. Робимо 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом, 5 стовпчиків виходить. Ось що ми маємо. Разом з петлями підйому 5 стовпчиків, 3 повітряних, 5 стовпчиків. І тепер ми їх будемо з'єднувати під арочкою з 3 повітряних петель. Просто стовпчиком без накиду. В наступній арці має бути 7 стовпчиків з накидом. З'єднуємо там, де арочка із 3 повітряних петель, стовпчиком без накиду. Таким чином ми будемо в'язати по колу і з'єднаємо ось цій точці.
Пров'язали 7 стовпчиків з накидом, і тепер будемо за допомогою стовпчику без накиду з'єднувати під арочкою з 3 повітряних петель. Робимо стовпчик без накиду і з'єднуємо з початком нашого ряду в 3-ю повітряну петельку. Притягуємо ниточку і затягуємо. Тепер можна відрізати хвостик. Затягнути його в петельку. І центральна частина у нас готова. Так як ми в'язали з рафії цей мотив, він у нас має ось таку форму. Не дуже гарну спочатку, але коли ви відпарите, він стане абсолютно пласким. Так як на наших мотивах, які ви бачили на початку відео. Ось уже він після відпарювання. Абсолютно плаский і не покручений. Якщо ви бачите таку форму, то не переживайте, як тільки ви відпарите, він стане ось такий гарненький і рівненький. Починати будемо з повітряних петель. Знаходимо наш стовпчик, яким ми з'єднували. Вводимо гачок і приєднуємо інший колір рафії. Можна його зафіксувати, підтягнувши. І потім хвостики ці ми заховаємо. І робимо 2 повітряних петельки. Ці петлі будуть заміняти стовпчик з накидом. Ось в цих місцях у нас будуть стовпчики з накидом. І тепер робимо 4 повітряних петлі. Стовпчик без накиду в арочку, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду і знову 4 повітряних петлі. І там, де у нас був стовпчик без накиду, тут повинен бути стовпчик з накидом. Дві петлі підйому, 4 повітряних петлі. З'єднали стовпчиком без накиду, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду, 4 повітряних петлі і стовпчик з накидом. Тут у нас буде 3 повітряних петлі, з'єднуємо по центру стовпчиком без накиду, знову таки 3 повітряних петлі і стовпчик з накидом. Три петлі, шукаємо центр, це четверта петелечка нашого четвертого стовпчику з накидом. З'єднуємо стовпчиком без накиду, знову 3 повітряних петлі. І там, де стовпчик без накиду, ми робимо стовпчик з накидом. Таким чином продовжуємо до кінця нашого квадрату і зустрінемось там, де у нас 2 повітряних петельки було.
Зробили три повітряних петельки і зараз будемо з'єднувати там, де у нас було дві петлі підйому, що замінили стовпчик з накидом. З'єднали. В наступному ряду ми будемо в'язати стовпчики з накидом. Для того, щоб стовпчики були під цією арочкою, ми змістили нашу петельку. Робимо три повітряних петлі, що замінять нам стовпчик з накидом. І ще чотири стовпчики з накидом. Загалом їх 5 в цій арці. Арочка, що з трьох петелюк, в неї ми будемо робити 3 стовпчики з накидом. З одного боку. Три повітряні петлі і з цього боку також 3 стовпчики з накидом. Тут у нас буде 5 стовпчиків з накидом. П'ять разом з петлями підйому, три повітряних, три стовпчика з накидом і знову ж таки 5 стовпчиків з накидом. Тут ми будемо в'язати по 3 стовпчики з накидом. Три і три. Знову робимо у кутиках 5 стовпчиків з накидом, 3 стовпчики з накидом, 3 повітряних, 3 стовпчики з накидом, це все ось цю арочку. І знову ось цю арку 5 стовпчиків з накидом. І таким чином ми прив'язуємо весь квадрат. І будемо з'єднувати у цій точці. Зробили 3 стовпчики з накидом і будемо з'єднувати в третю повітряну петельку. Вводимо гачок і з'єднуємо. Наш квадратик готовий. Якщо ви не плануєте далі обв'язку по колу, то можна обрізати нашу ниточку і заховати кінчик.
Зафіксували наш квадрат за допомогою булавок на килимку, або це можна зробити на будь-якій рівній поверхні. І будемо відпарювати за допомогою відпарювача чи праски. Ось такий рівненький він у нас вийшов. З таких мотивів можна зробити маленьку сумочку або велику. Ось таку маленьку сумочку ми робили з використанням такого мотиву. Або можна зробити велику сумку, як в наступному відео. З одного боку у нас рожеві квадратики, а з іншого уже фіолетові. Сподіваємось, що вам було все зрозуміло. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і бажаємо приємного в'язання!